Залдя Микита Миколайович, учень 7 класу. Вірш, чому сказати, сам не знаю. Андрій Малишко. Чому сказати, сам не знаю. Живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї. Одним одна біля воріт. На вечорові в однокрузі, де обрій землю обніма. Нема кінця їй в темнім лузі. Та й повороту теж нема. Куди ж пішла, не повертає. Хоч біля серця стелить світ, ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт. Дощами мита, перемита, дощами знесена удаль, між круглих соняхів і літа, міревний біль і ревний жаль.